278 голосів за. Слава Україні! Депутати проголосували за закон про українську мову. Відтепер вона повноправна в усіх сферах життя держави. Пекло суне з Білорусі. Вогонь, що спопиляє ліси у сусідів, підбирається до наших. Рятувальники піднімають у небо вертольоти. Розвідник на чолі банди. У Запоріжжі затримали угруповання здирників, яке очолював інструктор-розвідник із Нацгвардії. Квітня. Про головні новини, що вже змінили Україну і світ. По пенсію на гіроскутері пенсіонерка розсікала вулицями Запоріжжя з пакетом у руках. Номер телефону до скону віку. Відтепер можна змінювати операторів зв'язку, не змінюючи номера. І італійська піца із смаком українського тіста та української мови. Це спецкор, і ми починаємо. Жодних каральних інституцій та безкоштовне навчання української для дорослих. Закон про мову депутати розглядали аж 2 місяці. Закон зобов'язує чиновників використовувати українську. Єдина державна мова має бути основною у сфері обслуговування, публічних заходах, рекламі та медіа. Водночас немає жодних обмежень щодо мов приватного спілкування та релігійних обрядів. Автори закону запевняють, закон запроваджуватиметься поступово. Як усе було, Марія Васильєва бачила. Чи вистачить голосів? У цьому до останнього мали сумніви навіть найпалкіші прихильники закону про мову. Щоби мотивувати депутатів натиснути зелену кнопку, до зали прийшли третій президент України Віктор Ющенко та почесний патріарх Православної церкви України Філарет. Деякі нардепи з'явились у футболках із закликом голосувати за мову єднання. З балкону за обговоренням спостерігали ветерани АТО. А з екрану депутатів переконували зірки та культурні діячі. Усе, щоб довести, мова нині – це питання державної безпеки. У 2014 році танки, російські танки, заїхали туди, де була російська мова. І там прийняли російських військових. Українська мова – це основа української держави. Напередодні Путін саме підписав указ про роздачу російських паспортів мешканцям окупованих районів Донбасу без вимоги жити 5 років у Росії. У Раді вирішили підготувати звернення до міжнародних партнерів України. Сподіваються на реакцію світу та посилення санкцій. Скориставшись вакуумом влади, Росія почала реалізовувати абхазські та осетинські, південно-осетинські сценарії в Україні. Я розумію, що буде зараз. Зараз до оточення новообраного президента підуть гінці, такі посли, які будуть казати, все, давай, або ми зараз це вирішимо, або там автономія, або ти додавлюєш Верховну Раду, або ми відриваємо територію. Якщо ми не приймемо сьогодні цей закон, через декілька років російські паспорти будуть всюди по Україні, а ті, хто спілкуються українською, будуть в Росії, в таборах і в тюрмах, так, як це відбувалося раніше. Може, таке інформаційне тло і вплинуло на когось з нардепів, але точно не з опоблоку. Ще перед виборами розпався надвоє. Опоблоківці подали 1,5 з 2 тисяч поправок, щоб затягнути процес. А тепер планують скасовувати закон через Конституційний суд. Озвучування заяви від фракції її керівнику, ще недавно громадянину Росії Вадиму Новинському, далось непросто. Зачитував текст українською з папірця. Мовний закон, який пропонують проголосувати сьогодні, розколює Україну, а не об'єднує. Фракція опозиційного блоку пропонує запровадити в Україні мораторій на розгляд законопроєктів та постанов, які розколюють країну. А саме ті, що стосуються мовних питань, віри і конфесійного життя, а також суперечливих моментів історії. Мораторій має діяти мінімум 3 роки. І все ж Рада ухвалила закон про мову переконливою більшістю. А далі хтось аплодував, хтось обіймався та всі разом заспівали державний гімн акапелла. Автор
автори закону запевняють, всі страшилки про мовний закон – неправда. За грати нікого не саджатимуть. Штрафи відклали на 3 роки. Передбачили безкоштовні курси української для дорослих. Найбільш пильним око закону про мову буде до посадовців та публічної сфери. У нас ж є ті, хто принципіально розмовляють на русском язикі. Принципіально, так? Вони можуть собі принципіально розмовляти, де вони хочуть, як вони хочуть, коли вони не виконують функції держави, місцевого самоврядування і коли вони не працюють, наприклад, офіціантами в ресторанах. Це не стосується людей, які ходять по вулиці, ходять в магазини, ходять в поліклініки. Щойно ухвалений закон тут же заблокували опоблоківці постановою про порушення регламенту. Це незначна та тимчасова перепона. Але якщо у парламенті незабаром не встигнуть проголосувати проти неї, закон про мову може потрапити на підпис вже до наступного президента. Марія Васильєва, Іллята Максим Шинкаренке, Спецкор 2+2. Відреагував на ухвалення закону і лідер президентських виборів Володимир Зеленський, звісно, через соцмережі. Зеленський пише, що закон ухвалювали під час виборчого циклу, що зробили його заручником політичної риторики. Вказав на необхідність ухвалювати рішення, які об'єднують людей. Пообіцяв після інавгурації ретельно закон вивчити і вже за підсумками аналізу реагувати в інтересах громадян. Наступ з Білорусією вогню. Масштабна пожежа, що охопила 200 гектарів лісу у Білорусі, загрожує нашим лісам. Вогонь швидко перекинувся на лісові насадження у прикордонній зоні і поширився углиб. Для гасіння задіяли близько 100 рятувальників, рови, пісок і вода. Все, аби зупинити стихію на нашому боці. Я вище за дерева, спека шалена, довкола все задимлено. Так пожежа з Білорусі перекидається через кордон на Рівненщину. Рятувальники про можливий наступ вогню знали ще від учора, тому були на поготові. Однак все ускладнює вітер, який роздмухує полум'я. Пожежники працюють майже наосліп, заважає дим. На допомогу рятувальникам кидаються місцеві. Палаючий сухості, який вітром заносить з Білорусі, гасять лопатами та й просто ногами. На наші будинки разом відчуємо, щоб не село не згорило. Бо якщо воно загорить, то все село згорить. За півгодини спільними зусиллями все ж вдається утримати пожежу. Прогорнули лінію, потім подали рукавну лінію, ствол пожежний на місці. Будемо працювати. З території Білорусі перекинулось біля 30 сотих верхової пожежі, але ми її зловили, перевели в низовий ранг низової пожежі і зараз проводиться локалізація. Проте люди на поготові. Місцеві лісники та рятувальники розтягнулися вздовж кордону, аби при чергових поривах вітру стати на заваді вогню. Білоруський ліс палає з понеділка. Точну площу ще не підрахували. Але вже відомо, мова про сотні гектарів. Тамтешні рятувальники, дізнавшись, що вогонь перекинувся на Рівненщину, теж примчали на допомогу. Ми паралельно займалися тушенням пожежі на сопредельній території Республіки Білорусь, тому нам не составило труда виділити определений состав сил і средств для оказання допомоги нашим сусідам. Вогнеборці кажуть, найголовніше зараз стримати та локалізувати пожежу. Наразі все вдається. Анна Махно, Олександр Ковтонець, Рівненщина, Спецкор 2+2. Банду здирників на чолі з інструктором Нацгвардії затримали у Запоріжжі. Зловмисники були безжальні до своїх жертв. Останньою потерпілою виявилась вдова моряка далекого плавання. Жінка отримала страховку за смерть чоловіка, після чого їй почали надходити погрози. Її жорстоко били, змушували віддати частину коштів, спалили 2 автомобілі. Жінка кілька разів зверталася по допомогу до поліції, але безрезультатно. Бандитів вдалося затримати тільки після звернення до СБУ та Державного бюро розслідувань. Ті виявили банду з 4 раніше засуджених, яку очолював інструктор-розвідник одного з підрозділів Нацгвардії. Втім, одразу після резонансного затримання прес-служба відомства повідомила, підозрюваний в них вже не працює. Його нібито звільнили на початку місяця. Спочатку погрозами фізичною розправою та знищенням особистого майна. Потім перейшли вже до дій, а саме пошкоджили автомобілі, які належали місцевій мешканці, та спричинили їй тілесне ушкодження. Було ваше, стало наше. З 1 травня телефонні номери, які належали мобільним операторам, перейдуть у власність
до споживачів. Моєму номеру, до прикладу, років з 18, і відтепер, не змінюючи його, я зможу обирати будь-якого іншого оператора, який запропонує мені за менші гроші якісні послуги. До старту перенесення номера готувались довгі 10 років. Чому затягували та як часто можна буде змінювати оператора? Дивіться далі у сюжеті Маргарети Потапової. Платимо гроші, як би, ну, можна сказати, і не маленькі за тарифний план, а зв'язок ніяка ж. Так Віталій оцінює роботу свого оператора зв'язку. Чоловік понад 15 років за кермом. Раніше був водієм ваговозів, тепер пересів на легковик. На місяць витрачає 150 гривень на телефон, а інтернету за ці гроші, каже, не дочекаєшся. За ці гроші, я думаю, воно буде літати в мене просто, чесно говоря, не відповідає, як би, гроші. З 1 травня кожен може змінити оператора, не купуючи нового стартового пакету. У державному центрі радіочастот запевняють, і код, і номер при цьому не зміниться. У вас є можливість зберегти за собою той код і весь номер, який у вас є зараз. Але по факту використовувати тарифний план, да, наприклад, і мережу зв'язку зовсім іншого оператора. Щоб скористатись новою послугою, потрібно переконатись, що номер зареєстрований саме на вас. Подати заявку на перенесення номера новому оператору. Коли система погодить зміну оператора, прийти по сім-картку з паспортом. Тим часом мобільні оператори вже тестують систему та готують до запуску. Була встановлена центральна база даних в державному підприємстві та локальні бази даних у кожного оператора. Там, де зберігається інформація, який номер, в якій мережі знаходиться зараз. До того, як ви почуєте гудки, ви почуєте спочатку повідомлення про те, що ви телефонуєте на перенесений номер. І часто зможете припинити дзвінок, якщо ви вважаєте, що зараз вам не потрібно телефонувати в іншу мережу. Закон про нову послугу ухвалили ще 10 років тому. Однак 5 років держава не виділяла коштів на обладнання та програмне забезпечення для цього. Потім учасники тендерів оскаржували свої програші. Всього проект коштує майже 40 мільйонів гривень. Скільки витратили мобільні оператори, досі не підраховано. Сьогодні відбулася остання перед запуском нарада з операторами та державним регулятором. Оператори в прямому сенсі повернутися повинні будуть обличчям до споживача, до того, хто їх кормить. І вони будуть вже вести за своїх споживачів боротьбу. До неабиякої боротьби за своїх абонентів оператори вже готуються. Тим часом Віталій новою послугою планує скористатися. Тим паче вона буде безкоштовною. Якщо номер мій зберігається повністю, тарифи там, в принципі, ну, ціна буде та сама, то я готовий поміняти оператора, навіть не буду думати. Відмовити у перенесенні номера вам можуть, якщо номер зареєстрований не на вас або не зареєстрований взагалі, чи у заяві вказані неправдиві дані, і якщо ви подали заявки одночасно кільком операторам. Перенесення номера потрібно робити не частіше, ніж раз на місяць. Якщо абонент уже подав заявку та потім передумав, відмовитися можна. Рахуйте 12 робочих годин з подачі заявки. Її оператори обіцяють розглядати не більше 3 робочих днів. Маргарита Потапова, Сергій Сивко, Володимир Ситюк, Спецкор 2+2. Гусеницями екскаватора чавили пляшки з алкоголем. Десятки тисяч контрафактного спиртного витекло в землю. У Пакистані знищили контрабанди на 21 мільйон доларів. Знищували пляшки з міцними напоями, настоянками та віскі. Окрім алкоголю, серед контрабандних товарів було понад мільйон підроблених цигарок, 8 мільйонів пачок жувального тютюну, ліки та продукти, в яких сплив термін придатності. Втім, головна загроза – це тисячі кілограмів наркотичних речовин. Правоохоронці спалили 8 тисяч кілограмів готових наркотиків і чи не втричі більше речовини, з якої можна було би виготовити дурман. Поки увага була прикута до мовного закону, антимонопольний комітет дозволив монополісту Ахметову прикупити ще 2 обленерго. ДТЕК «Нафтогаз», що належить донецькому олігарху, купить 50% акцій «Київобленерго» та «Одесаобленерго». Придбавши ці 2 підприємства, компанія Ахметова перевищить поріг у 35% у поставках електроенергії. І це вже монополія, кажуть експерти, яку чомусь не побачив антимонопольний комітет. Нагадаю, що компанія Ахметова контролює понад 80% теплової енергогенерації та стільки ж відсотків у видобутку вугілля. Задля того, щоб мінімізувати можливі ризики, ми дозволили зазначену транзакцію лише за умови виконання зобов'язань і контролю з боку антимонопольного комітету протягом 5 років щодо виконання цих зобов'язань. Це одне із таких великих запитань суспільства,
що тарифи зростають, але не відбувається паралельних процесів у вигляді збільшення конкуренції на ринку, у вигляді демонополізації ринку. І, звичайно, що суспільство тоді важко сприймає такі реформи, які якраз призводять до укрупнення і так крупних компаній. За покликом серця, дослідники з дитячої лікарні Бостона створили хірургічного робота, який може автономно орієнтуватися всередині людського тіла. Крихітний зонд, наче машина на автопілоті, самостійно маневрує судинами, аби досягнути місця призначення. Його роботу вже успішно протестували всередині серця живої свині. Оснащений крихітною камерою та сенсорами, зонд успішно дістався проблемної ділянки штучного клапана, а далі управління операцією взяв на себе хірург. Ідею навігаційної системи робота вчені позичили у тарганів та щурів, які за допомогою вусиків чудово орієнтуються у темряві. Медики кажуть, використання таких роботів мінімізує ризик людської помилки та знімає необхідність надлишкового рентгенівського опромінення пацієнтів. Просунуті бабусі наздоганяють сучасну молодь. У Запоріжжі бабця поїхала в магазин на гіроскутері. Пенсіонерка із Запоріжжя не просто повеселила перехожих, а й викликала багатьох захоплення. Її вестибулярному апарату позаздрить навіть активна молодь. Вона не просто вправно маневрувала і об'їжджала ями на асфальті, а й досить непогано розганялася. І попри те, що їхала вона із пакетом продуктів, тримала струнко спину і жодного разу не похитнулася. Закупитись держава тепер може в онлайн-магазинах. Система ProZorro представила пілотний проект з електронних каталогів. Запропонувати держустановам свої послуги та товари зможе навіть малий бізнес. Нова платформа створює рівні можливості як для великих, так і маленьких компаній. Система схожа на закупівлю через Amazon. Замовник переглядатиме товари, цінові пропозиції та обиратиме той, який більше йому підходить. Звіт закупівлі формуватиме сама система. Кожен охочий може проконтролювати, що було продано і за скільки. У пілотному режимі зараз продають найбільш затребувані серед держустанов товари – папір, комп'ютерне обладнання та фармпродукцію. Після тестування нової системи каталоги та перелік послуг розширять. Замість того, аби проводити державному закупівельнику тендер, він може зайти в цей магазин, він може подивитися на те, які товари там вже відібрані і представлені. В цей магазин вже попередньо кваліфіковані постачальники. Не треба витрачати час на проведення ще одного тендеру. Львів'янка під градусом розгромила алкогольний відділ у супермаркеті руками і пляшками. Серед білого дня у супермаркеті дівчина жбурнула предмет, схожий на пляшку, просто у полиці з алкогольними напоями. На цьому не зупинилась і продовжувала трощити крамницю. Львів'янку не зупинили те, що поряд стояли покупці і охорона, які врешті викликали поліцію. Згодом її забрали у відділок. Через неадекватну поведінку дівчини слідчі були вимушені викликати і медиків. Підтоплений аеропорт у Техаському Далласі через зливи затопило парковку під одним із терміналів аеропорту. Десятки машин стоять у воді, деякі з них по самий дах. Потоп спричинили потужні зливи, які нещодавно накрили регіон. Адміністрація литовища обіцяє відкачати воду. Збитки ж автовласникам компенсує страховка або ж міське управління ризиками. Нині від негоди страждає центральний та північний Техас. Синоптики обіцяють дощі та торнадо на півдні країни. Скляний офіс за межами Києва, аби не дошкуляти кортежами. Такою Володимир Зеленський бачить майбутню президентську адміністрацію. Звичну будівлю на Банковій кандидат займати не хоче. І першими за голову вхопилися в Державній службі охорони. Дорого і небезпечно. А от політологи більш лояльні. Імовірність зламу ще радянської системи управління називають революцією. Великий переїзд. І як це може виглядати на практиці у матеріалі Івана Гребенюка. Бути чи не бути адміністрації президента на Банковій? Тут задля справедливості відмічу, що Володимир Зеленський у своїх прагненнях не перший. Свого часу на будівлю скаржилися і називали проклятою і Віктор Ющенко, і навіть Петро Порошенко. Однак за ці часи будівля не тільки не спустошувалася, а й обростала все новими і новими парканами.
Ніхто не хоче займати кабінет президента після попередника. Це бажання більшості очільників держави. Однак відразу після інавгурації і заходу у головні двері попередники, за винятком Януковича, звільняли будівлю тільки по завершенні своєї каденції. Я повинен спочатку туди попасти. Я не знаю, де це буде місто. Місто повинно бути відкрите. Як вам це місце? Маленьке. У двері таки зайде, аби побачити і переїхати деінде. Ще в післявиборчу ніч заявив Зеленський. Чи були ці слова суто політичною заявою, або ж справді переїзд неминучий? Тоді як бути з рештою будівель? Адже адміністрація президента – лише частина великого пазлу. Тут навколо цілий комплекс. І Кабмін, і Нацбанк, і Верховна Рада, і це тільки те, що ззовні. Це підземні комунікації, про які мало хто знає. Це можливість захисту від будь-якої зброї. Я кажу від будь-якої, в тому числі зброю, яка може нести потенційно ядерний заряд. Головний президентський охоронець Валерій Гелетей не приховує, багато чого перейшло у спадок від радянщини. Вони тільки допрацьовували і осучаснювали. І альтернативи поки що немає, якщо говорити саме про безпеку. Траса, по якій їздить президент. Мости, по яким їздить президент. Чим дихає президент. Яку п'є воду. Це все пов'язані, взаємопов'язані речі. Той такий Віктор Ющенко після Помаранчевої революції задивлявся на Маріїнський палац як нову адміністрацію, а Порошенко міркував над будівництвом нового простору. Чому не перейшли від слів до діла? Валерій Галатей говорить про десятки спроб замаху на Порошенка, яким вдалося запобігти тільки завдяки чинній системі. Від сумнівних людей, які, не маючи мету, знімають квартиру поблизу адміністрації. Закінчуючи тими, хто має, як кажуть, той шлейф російських, хоч під видом журналістів, під видом будь-яких легенд. Молодий, недосвідчений політик, який йде усупереч системі. Тут політолог Володимир Фесенко радить усе ж таки звертати увагу на заяви Зеленського. Якщо зміг першим провести передвиборчу кампанію в інтернеті, увігнавши в ступор досвідчених конкурентів, цілком імовірно, що і тут може утнути революцію. Шанс на те, що вони із-за відсутності досвіду, із-за того, що вони не розуміють, можна це зробити чи не можна. Вони можуть ламати шаблони, можуть ламати стереотипи. Безпеку без радянських комунікацій можна зорганізувати і в іншому місці. Так само, як і переглянути ефективність утримування таких гігантів, як нинішня адміністрація, за бюджетний кошт. Тут вже натяк від команди Зеленського. Від намірів не відмовляються. Скорочення апарату таки планують. Адміністрація повинна бути відкрита. Тому хочеться знайти таке приміщення, яке б задовольняло цим потребам. Хочете, називіть це open space, хочете, не називайте так, але це відкрита будівля, в якій все прозоро. Наразі під питанням моральний аспект. Що буде дешевше? Утримувати старе, хоч і скорочене, реорганізоване, чи все ж будувати нове? У складний для економіки воєнний час виборці зайвих витрат можуть не зрозуміти. Іван Гребенюк, Іван Воробйов, Андрій Романок та Андрій Хлус. Спецкор 2+2. Потяг у вогні через аварію на техаській залізниці евакуюють людей. Там з рейок зійшли цистерни з вогненебезпечним етанолом. Пожежники гасили полум'я не одну годину. Понад два десятки цистерн з небезпечною речовиною, наче іграшкові, склалися гармошкою. Після аварії чотири з них охопило полум'я. З людей ніхто не травмувався, однак вогонь дістався до місцевої стайні, загинуло троє коней. Людей з прилеглих будинків переселили до тимчасових помешкань. Після приборкання пожежі надзвичайники рекомендують людям триматися далі від небезпечного місця через загрозу вибуху. Аварії розслідуватиме Національна рада з безпеки перевезень. Слідчі припускають, причиною трощі міг стати розмитий від дощів ґрунт. 14 обстрілів за добу. Від мінометів 82-го калібру і до важких далекобійних гармат. Москва на Донбасі використовує не лише летальну зброю, а й інформаційну. Заяви Путіна про роздачу паспортів спричинили у квазі-недореспубліках справжній ажіотаж. Тамтешні чиновники розробляють плани централізованого підвозу людей до кордону з РФ за обіцяними документами. Наш кореспондент Наталя Нагорна поїхала на один із контрольно-пропускних пунктів на лінії розмежування, аби поспілкуватися з людьми, що їдуть з тих окупованих територій.
Це контрольно-пропускний пункт Майорськ. Сюди постійно під'їжджають автобуси і великі черги людей. У звичайний день проїжджають 4 тисячі машин, 10 тисяч людей. Це люди переважно немолоді і відразу видно, діставатися через пункт пропуску їм насправді важко. Маршрут з окупованої території до вільної України і назад. Олена Ілівна ледве ходить, але їде з Горлівки до Бахмута по пенсію. Про російські паспорти вже чула в новинах і Путіна засуджує. Це, звісно, неправомірне рішення Росії. Я житель України, я підтримую Україну, я за Україну. Все. Про документи держави-окупанта тут говорять обережно. То зачем вони треба? Пункт перетину можуть пройти власники українського паспорту або закордонного з посвідкою на проживання. Плюс у всіх має бути спецперепустка. Наявність дозволу фізичної особи. Якщо дозвіл викликає сумніви, відразу черги та сварки. От ми ще стоїмо. Це що таке? Коли пункти пропуску тільки з'явилися, здавалося, що це так ненадовго. Проте зараз ці конструкції стають міцнішими і постійними. Проходження тимчасової лінії розмежування іноді займає по кілька годин. Між собою дискутують про те, що немає різниці, який паспорт, аби не стріляли. І отримують пенсію, щоб ми тут не мотались туди-сюди на лінії, не били. Та про те, що якщо російський паспорт принесе вигоду, то треба брати. Не знаємо. Откуда ми знаємо? Обстановка підкаже, як вони живуть там, то і нам повинні дати. Так, а що російський паспорт? Російський паспорт, якщо б все російське обстало, то нічого. В більшості з них, вірогідно, є не лише український паспорт, а й самопроголошених ДНР чи ЛНР. Ними користуються там, за межею, з українськими їдуть сюди, за пенсією, за їжею. Прикордонники це перевірити не можуть. Так само буде і з російськими паспортами. Якщо особа сама не зізнається, що в нього є паспорт якоїсь іншої держави, окрім українського, або якщо прикордонники, інспектори чи представники фіскальної служби не знайдуть серед особистих речей такий паспорт, то це перевірити неможливо. Звісно, ми не могли розраховувати на 100% відвертість людей, які живуть на дві сторони. Проте по світу так багато квазіреспублік, в яких люди через російську агресію вимушені тримати по кілька паспортів у кишені. З Донеччини Наталя Нагорна, Ігор Сірий, Микола Головко, Спецкор 2+2. І наостанок. Українська у ресторанах тепер це вимога закону. Для власників закладів у традиційно російськомовних регіонах це може стати проблемою, адже доведеться або навчати персонал, або шукати нових працівників. Проте у Запоріжжі вже другий рік працює заклад, де офіціантів приймали на роботу, лише якщо вони могли спілкуватися державною. Власник, до речі, італієць. Чи легко було йому плекати мову і підбирати персонал, як і в Носков, довідувався. Доброго дня. Доброго дня. Будь ласка, проходьте. Невеличка траторія у самому середмісті Запоріжжя. Російської тут не почуєш. Принципова позиція власників – обслуговувати клієнтів тільки українською. І це при тому, що власник закладу – італієць. Це нормальне явище розмовляти мовою тієї країни, у якій живеш, якщо, звичайно, це незалежна країна. І я не розумію, чому тут мають розмовляти мовою іншої держави. Фабріціо з невеличкого містечка поблизу Генуї. Приїхав сюди, бо його дружина з Запоріжжя. Вона й навчає чоловіка української. Дякую, мені менте, будь ласка, мені менте, добрий день. Успіхи є, каже, але лаятися українською Фабріціо так і не навчився. Пароли брутте, пароль русу, репарат. Слова погані на російській знаю. Російської, української ні, не знаю. Розповідають, умову розмовляти українською ставили ще при наборі персоналу. І досі лише в одному випадку, згадує Наталя, офіціантка відмовилася від роботи, бо принципово говорила російською. Я їй кажу, ну може ми спробуємо, тому що це не так важко. І я думаю, ви молода дівчина, зможете вивчити, ми разом вивчимо цю мову. От так була річ. Ха, і що чого не хватало? Я не буду. Я кажу, ну тоді вибачайте. Це один такий випадок був. Хоча досі таких закладів у Запоріжжі не було, мовне питання для нинішніх працівників траторії
не проблема. Я навчалась в українській школі, тому я добре розумію все. Можу розмовляти і на українській, і на російській. Добре, мені не складно. Не у всіх закладах так просять, аби була українська мова, взагалі то російська, або на якій тобі комфортніше. А то скажуть, ні, тільки українська. Але це круто. Це чи не єдиний заклад у Запоріжжі, де меню викладене винятково українською. Звичайно, ще й італійський переклад, зважаючи на специфіку закладу, але загалом можете бачити самі. Салати, пасти, піци, м'ясні страви, десерти – усе державною мовою. Мені, будь ласка, карбонару та горнятко кави. І можна трохи віскі. Жартую, на роботі не вживаємо. Добре. Клієнти реагують по-різному, кажуть власники. Хтось, почувши українську, навмисне вчиняє сварку. Вони от провокують, я повинна нервувати. Так я відчуваю. Якщо я не нервую, це для... Вони так в печалі тоді. Інші, навпаки, ідею підтримують. Ну, я нормально сприймаю. Це державна рідна мова. Тому закон про мову у траторії італійців лише вітають і запевняють, насправді вивчити українську зовсім не складно. Як і в Носково, Андрій Хуповка, Запоріжжя, Спецкор 2+2.